Це так було дивовижно приємно, коли люди отримували ці подарунки. Для них це було неочікувано. І, знаєте, багато говорили, а невже про нас ще пам'ятають. І ми хочемо, щоб ці люди постійно отримували, ці діти, ці люди отримали від нас такі приємні речі. І вони знали, що дійсно, що в наших серцях вони є. Пакунків понад 200. Це на всю Хмельницьку область.